Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – місця відпочинку на воді в Миколаєві. Скільки в Миколаєві підготовлено місць відпочинку та яким вимогам вони повинні відповідати? Хто забезпечує охорону цих об'єктів та стежить за безпекою відпочиваючих? Дізнаємось у наших сьогоднішніх спікерів в студії. Олександр Герасіменя – начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради. Та Наталя Рябінкова, начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Миколаївського міського управління, головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добре. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. У вівторок, 28 травня, виконком міської ради затвердив перелік місць масового відпочинку населення на водних об'єктах міста Миколаєва на літній період 2019 року. До нього включено 4 об'єкта – пляжі «Стрілка» та «Прибій» у Центральному районі, пляж «Чайка» у Корабельному районі та берегова зона по вулиці Лазурній у мікрорайоні «Намив». Вимоги до пляжів і місць відпочинку визначені наказом Міністерства внутрішніх справ України від 10 квітня 2017 року номер 301 про затвердження правил охорони життя людей на водних об'єктах України. Будь ласка, Олександро, в документі чітко прописані параметри таких об'єктів. Миколаївські пляжі та місця відпочинку на воді відповідають всім необхідним нормам. На сегодняшний день подготовлена у нас уже полностью пляж «Чайка» и пляж «Стрелка». Заканчиваются работы по пляжу «Прибой», по подготовке подводной части, водолазному обследованию, по содержанию спасательных постов на воде. Эта работа будет закончена в срок, и к началу открытия, к первому числу, все будет готово. Единственное, возникает проблема с обследованием водолазным в зоне отдыха «Намыв». В связи с тем, что стоимость одного квадратного метра этого водолазного обследования стоит больше 5 гривен, а обслуживать приходится акваторию не меньше, чем 300 метров на 50 метров в глубину, то есть это порядка 15 тысяч квадратных метров, то стоимость очень значительная этих работ, и предприниматели «Намыва» пока не в состоянии провести полноценное это водолазное обследование по тем объемам, на которые ставится задача для спасательного поста, то есть в полном объеме. Мы сейчас рассматриваем вопрос уменьшить зону обследования и провести дополнительное за счет, скажем так, спонсорской помощи наших аварийно-спасательных служб, водолазов города Николаева, водолазных клубов, обследование тех зон, где у нас купаются люди. То есть порядка 3 километров береговой зоны «Намыв» подлежит очистке дно от посторонних предметов, которые туда нанесло за зиму. Каждый год эта работа проводится. Думаю, что мы ее сделаем и в этом году. Но на сегодняшний момент на зоне отдыха «Намыв» к водолазному обследованию еще не приступали. А скажите, будь ласка, за рахунок яких підприємців відбувається обстеження акваторії та дна в мікрорайоні «Намыв»? За счет балансодержателя. То есть в зоне отдыха «Намыв» расположены 5 предпринимателей, которые осуществляют производственную деятельность в зоне этого отдыха. Согласно законодательной базе, они должны обеспечить защиту и безопасность населения, которое отдыхает в пределах их отведенных земельных участков. То есть за ними закрепляется водная поверхность в размере того участка, который отведен сессии. Они должны ее обследовать и обеспечить безопасное купание по требованиям, отраженным в правилах, которые вы назвали, 301, вот эти новые приказы 2017 года, по тем требованиям, которые определены для безопасного отдыха населения на водных объектах. А якщо вони не в змозі забезпечити такі роботи, що буде до них, відповідно, них? Ну, штрафні санкції не дуже великі. І продовження, скажімо так, настоювати на тому, щоб вони виконували ці мероприятия. Тобто, практично, яким-то образом більш жорстко наказати у інспекції техногенної безпеки ГУДСНС немає можливості. Тобто,
Пока обходимся таким вот образом. Убеждаем людей, что они должны делать. Ну, идут с пониманием, оборудование у них на спасательные посты закуплено, готово. В том году проводили водолазное обследование. Думаю, найдем выход и в этой ситуации, в этом году. Олександре, як повідомляє сайт Миколаївської міської ради, ви сказали на засіданні виконкому 28 травня, що у зоні відпочинку на Намиві доручено встановити 5 рятувальних постів, провести обстеження водної акваторії і дна, про яку ви щойно мовили. Чи встигнете ви за ці дні, які залишились до відкриття купального сезону, завершити усі підготовчі роботи? Ну, дело в том, что, скорее всего, до 1 числа на Намыве водолазные работы провести не успеем, потому что аварийно-спасательный отряд АРЗ-СП занят на разминировании, а 10-й взвод ДВГРЗ заканчивает проведение водолазного обследования пляжа Прибой. То есть 30-31 числа мы его закончим. Поэтому до 1 числа, до открытия купального сезона, с 1 до 31 августа у нас купальный сезон, 3 месяца, скорее всего, на Намиве полностью водолазное обследование проведено не будет. А скажите, пожалуйста, что это за подразделы? Это подразделение Государственной аварийно-спасательной службы, служб, которым дано право проводить водолазное обследование. Это должны делать только лицензированные организации. Наталя, будь ласка, як контролюється якість води у водойомах Миколаєва, на берегах яких є пляжі та місця відпочинку? Дослідження лабораторної річкової води проводить державна установа Миколаївський обласний лабораторний центр. Ці дослідження вони роблять в межах соціально-гігієнічного моніторингу безкоштовно. Дослідження, які не відповідають нормативам, згідно чинного регламенту, надаються до нашої служби з цілею розробки заходів на місцевому рівні. Ми повідомляємо Миколаївську міську раду і сумісно розробляємо заходи щодо заборони купання, встановлення щитів на пляжах. Ви ж розумієте, що річкову воду не скипятиш, не очистиш. Це антропогенне забруднення річок, велика діяльність по берегам, тому забруднення з нашою великою температурою, да, доволі таке велике, і 2018-2017 роки, тому підтвердження. А скажіть, будь ласка, чим небезпечне потрапляння води в організм людини? Чи можна заразитись якоюсь хворобою? Несумнінно. Люди при купанні можуть заглатувати воду. Слабкий імунітет приводить до кишкових розладів, небезпечним інфекційним захворюванням, алергічним реакціям, якщо імунітет чуть підвищений. А для людей при похилому віку, дітей, це дуже небезпечно токсичними розладами усього організму, і це може привести до спалахів інфекційних захворювань. Тобто потрапляння річкової води в організм людини, забрудненої води, це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Сьогодні, виконуючи обов'язки директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Володимир Клочко, надав нам інформацію про результати моніторингу мікробіологічних показників якості води в районах пляжів Стрілка і Чайка станом на останній тиждень травня 2017 та 2018 років. У 2017 році за кілька днів перед початком літа вміст лактопозитивної кишкової палички на пляжі Стрілка перевищував норму у 4 рази, а на Чайці – у 4 тисячі разів. Того ж 2017 року на пляжі Стрілка у 5 разів був перевищений рівень коліфагів. У 2018 році на пляжі Чайка вміст лактопозитивної кишкової палички перевищував допустимий рівень у 2,5 рази. Наталя, будь ласка, чим це може бути небезпечно? Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, адже це дуже серйозно. Вище перечислені показники свідчать про забруднення, загальне забруднення річкової води.
не робляться дослідження на якісь патогени, крім холерного вібріону, який буде досліджуватись з червня місяця, таке положення. А забруднені цими перечисленими показниками говорять, що взагалі дуже забруднена вода, і там можуть бути другі, інші патогенні мікроорганізми, які... Про які ми навіть не знаємо? Які, навіть не знаємо. Потрапила в організм ця забруднена вода. Як розмножиться вона в організмі? Це вже нікому не відомо. І просто як захворів чоловік, людина, в нього поносили, щось інше. Патогенні мікроорганізми можуть проявити себе з подальшими якимись наслідками, затриматися в організмі, проявитися якось друге. Вражатися внутрішні органи, кишковий тракт, сердечна мишця. Ну, це вже більш медицинська проблема, така, ну, забруднена вода, це погано в будь-якому випадку, захворієте ви чи ні. Олександре, на засіданні міськвиконкому ви також говорили, що співробітники рятувально-водолазної служби чергуватимуть у всіх місцях масового відпочинку. Будуть наглядати за перебуванням дітей на воді під час проведення спортивних змагань та тренувань. За яким графіком вони будуть чергувати, з якої години і про яку? На всіх пляжах будуть стояти спасателі, робота спасательного поста ограничивается временем работы пляжа, то есть с 10 до 18 или до 19, это установит уже администрация пляжа, ну, наверное, в лице департамента. В том году, в 2018 году, с 10 до 19 работали пляжи, то есть, чтобы люди имели возможность после работы выйти на пляж и в течение 2 часов покупаться под присмотром спасателей. В ночное время спасатели не дежурят. Поэтому люди, которые купаются ночью даже в местах массового отдыха, должны соблюдать те требования, которые применимы к отдыхающим. Спасателей в ночное время на пляжах нет. Что касается детей в спортивных школах, то обязанности спасателей там одновременно выполняют тренеры, обученные их, которые выходят вместе с обучаемыми на катерах на занятия при проведении занятий на байдарках, на каноэ. Эти люди обучены, они проходят обучение на пловца-спасателя, и они оказывают помощь непосредственно в момент, если перевернулась байдарка, там каноэ, необходима помощь. Плюс вызывают аварийно-спасательные службы, у нас дежурное отделение есть, которое находится на станции с техникой, способно выйти в любую минуту для оказания помощи потерпевшим. Тобто міські пляжі і зони відпочинку мають свій офіційний робочий день. І якщо людина захоче вночі купатись за її безпеку, за її життя, ніхто не відповідає. Вона відповідає за себе сама. Адміністраціям районів сказали, ви, Олександрі, на засіданні міськвиконкому доручено створити комісії для визначення готовності до функціонування місць масового відпочинку населення на водних об'єктах у літній період. Чи створені ці комісії, які результати роботи можна озвучити вже зараз в нашому прямому ефірі? Комісії створені в 3 районах – в Корабельному, в Заводском и в Центральном районах. В Ингульском районе не создано, потому что там нет зоны відпочинку, им не нужно создавать такую комиссию. А в этих 3 районах создано. 31 числа будет работать комиссия Центрального района по пляжу «Стрелка» и «Прибой». Завтра будем работать по Корабельному району. И завтра же будем работать по Намойву, будет работать комиссия Заводского района по Намойву. То есть будем проверять готовность этих вот зон всех отдыха, будем проверять готовность спасательных постов к действиям по предназначению. Наталя, будь ласка, повертаючись до забруднення води, як здійснюють контроль за якістю води? Все ж таки можна розказати нашим глядачам? Як відбувається це? Як відбувається, то це лабораторний центр. Звичайно. Затверджений графік, визначені точки по фарватеру, які прив'язані до зон відпочинку. А які ці точки?
Намив, Стрілка, Прибой, Бузький лиман, Корабельний район. Чи є додаткові місця в цьому році? Не можу сказати, я ж не лабораторний центр. Ну, цей графік визначається, вони регулярно, кожну неділю за спеціальним графіком відбирають цю воду. А в яких випадках ваша структура, ваше управління долучається до співпраці? Коли вода не відповідає, то тоді ми співпрацюємо з міською радою. Співпрацюємо тільки в частині заборони купання і санітарно-просвітньої роботи. Будь ласка. Ну, як тільки получаємо інформацію о том, що превышення по каким-то показателям в річній воді запрещает нам использовать воду в купальных целях, вывешивается объявление на всех пляжах о том, что в связи с рекомендациями лабораторного центра содержание каких-либо показателей в воде превышено в столько-то раз, и рекомендуем нашим жителям воздержаться от купания в реке. Но в связи с тем, что эти рекомендации чаще всего не выполняются, жители продолжают купаться, отдыхать в воде, несмотря на превышение бак-показателей. Городским головой было принято решение, но на момент, когда эти показатели превышают, пляж закрывается. Поэтому городским головой было принято решение работу спасательных постов не сворачивать на пляжах, а продолжать спасателям находиться на местах, дабы иметь всегда возможность дать людям, оказать людям помощь, которые продолжают купаться на наших пляжах. То есть при фактически закрытых пляжах по бак-показателям спасатели будут находиться на местах и будут оказывать необходимую помощь жителям, которые продолжают отдыхать в зонах отдыха и на пляжах. Незважаючи на те, що пляжі закриті. Официально закриті по бак-показникам, да. Так було в 2018 году, так буде і в этом году. Сьогодні мої колеги Катерина Лисюк та Сергій Куропятник оглянули пляж Стрілка і поспілкувались з відпочиваючими. Давайте поспілкуємось з ними і ми. Пляж Стрілка – один з трьох пляжів Миколаєва. Максим говорить, що часто приходить сюди з друзями. Вважає Стрілку однією з кращих і комфортніших зон відпочинку біля води. Дуже зручні лежаки. Якщо ви можете собі дозволити стати раніше зранку, можна їх зайняти. А зараз вони навіть вільні. Можна навіть у будь-який час прийти і зручно влаштуватись, погрітися на сонечку, замість того, щоб нудьгувати перед вже набридшими соціальними сітями та іншими вже набридшими за зиму розвагами на свіжому повітрі. От тут є спортивне обладнання, є майданчики для футболу, для волейболу. Загоряють дівчата, хлопці, всі гарні, можна знайомитись, спілкуватись. Мені дуже подобається, я всіх запрошую. У миколаївських зонах відпочинку біля води Максим з друзями винятково загоряють, у воду не заходять. Стрьомно. На вигляд навіть водичка не дуже гарна. Якісь бувають такі незрозумілі осадки, прибиває сюди водою на берег. І різні чутки ходять про викиди хімічні та інші. Тому ми не ризикуємо туди. От, терпимо так. Ірина і Таміла цього року прийшли на Стрілку вперше. І загоряти, і покупатися. Ми взагалі не дуже купаємося, більш так наближе позагорати та піти домой. Ну, взагалі-то я дуже люблю далеко плавати, але ми ризикові дівчата, тому ми нічого не боїмося. За словами дівчат, у воді ні на що не натикалися. І проблем зі здоров'ям після походу на пляж не мали. Ми тут не перший раз, ніколи ніяких проблем не було. Так, не було нічого такого. Ну, аналізи ми не робили на воду, ну, так, щоб натикатися на бутилки. Ну, можливо, якщо давно, років 5 тому, то так, да, скло було на пляж. Зараз поки що нормально. 11-річному Ярославу у воді пощастило менше, ніж дівчатам. Натрапив на цвях. Я сьогодні знайшов заржавілий цвях, який я викинув, щоб ніхто з інших людей не натикнувся на нього. Та ще знаходив розбиті пляшки
і дно тут, ну, колюче. За три дні до початку календарного літа стрілку готують до нового сезону. Трава покошена, дерева підрізані, прибрано. Але обладнаного рятувального посту та стендів з інформацією про правила поведінки на воді немає. Це тими днями працюємо в прямому ефірі. Олександр, будь ласка, ваш коментар щодо цього сюжету. З 1 числа вся інформація буде розвішена. З 1 числа починається дійство і виставляється спасательний пост. Тобто з 1.06 офіційне відкриття пляжей по місту Ніколаєву. То, що жителі сказали, що ні на що не натикаються, заходя в воду, то це так, опять-таки, заслуга спасателів, які провели очистку дна акваторії в тому місці, де рекомендуємо людям купатися. Тобто всі посторонні предмети, які були нанесені за зиму, извлечені і удалені. Скажіть, будь ласка, чистка акваторії та пляжів відбувається один раз на рік на початку сезону відпочинку? Да. Один раз? Один раз. Цього достатньо? Ну, цього достатньо, щоб очистити до початку сезону. Далі спасателі стоять, вже не допускають, щоб кидали в воду там камні, шини і так далі. А часто буває, що достаємо і колеса, і бетонні глиби, і коряги, які принесло як со льдом, так і зимня рибалка, рибаки накатили на льот, а вони залишились в районі пляжів. Керівникам підприємств, установ та організацій, які використовують водойоми з оздоровчою та спортивною метою, рекомендовано визначити та узгодити з територіальними органами рибоохорони на картах-схемах водний простір для занять водними видами спорту в межах міста Миколаєва, забезпечити підготовку особового складу рятувального посту та тренерів-викладачів, про які ви згадували, Олександре, з водних видів спорту, забезпечити безпеку плавання спортивних суден на період проведення спортивних заходів. Які з перерахованих рекомендацій вже виконані? Ну, виконані практично всі. Єдине, що може бути, це ще не согласовані зони плавання, в яких проходить обучення. Тобто, кожна школа согласовує з інспекцією на водному транспорті зону, в якій вона буде проводити обучення своїх воспитателів. Тому що ріка у нас судоходна, і дабы не допустити столкновений пароходов, буксиров с нашими детьми, определяются вот эти зоны, где они проходят спортивные занятия. В основном это места, отдаленные от фарватера, от тех мест, где проходят, разворачиваются или проходят отстой, вот эти вот баржи, небулоновские буксиры, ну, все суда, которые ходят у нас по реке. Також на цьому ж засіданні міськвиконкому визначено, як відбувався днями в Миколаєві, визначено перелік місць для занять водними видами спорту. Він включає 7 об'єктів. Будь ласка, назвіть їх. Це наші спортивні школи комунальні, 6 комунальних спортивних школ. І 7-й об'єкт – це обласний яхт-клуб. Тобто це ті організації, на яких мероприятия связаны с пребыванием людей на водной акватории, как детей, так и отдыхающих наших жителей. Это яхтсмены, спортсмены, то есть все, кто приходит в спортивные школы обучаться, отдыхать, кто держит лодки. Это база стоянки маломерных судов, так называемых. А чи відповідають вони відповідним нормам, які недоліки треба усунути і коли це буде зроблено, якщо треба усунути недоліки? Там у нас є ціла інспекція, яка відповідає за підготовку цих баз, інспекція на водному транспорті. Вони дають розрішення на відкриття навігації для кожної бази, тому їх повноваження. Наші комунальні школи в основному вже всі готові. Из баз стоянок маломерного флота на инспекцию подали заявки и готовы к открытию навигации. Это «Артель» и «Яхт-клуб». Лодочные стоянки. Скажіть, будь ласка, Олександр, наказ номер 301, про який ми згадували на початку нашої програми, чи змінив він щось радикально у порядку облаштування пляжів та міст відпочинку? Так, существенно. Якщо в ранее изданных документах у нас було чітке розграничення між пляжем і зоною відпочинку, то на сьогоднішній момент скасован такой документ, как паспорт пляжа, который подписывало 4 организации: «Экология», СЭС, ДСНС и администрация района, как представитель, принимающий эту территорию в готовности к отдыху для людей. На сегодняшний момент этот паспорт не разрабатывается.
Мы продолжаем, скажем так, выполнять требования, которые предписаны к пляжам, а не как к зонам отдыха, что там должна быть питьевая вода, туалет, фонтанчики, навесы, как мы убедились вот на стрелке, что говорят, и навесы хорошие, и фонтанчики питьевые есть, и туалеты. Мы продолжаем выполнять, скажем так, эти требования, именно предназначенные к пляжам, но в этом документе граница между зоной отдыха и пляжем как таковая отсутствует. То есть как в зоне отдыха, так и на пляже должны быть все условия для того, чтобы человек мог нормально отдохнуть. Должна быть питьевая вода, должны быть туалеты, должны быть раздевалки, фонтанчики, лежаки, то есть чтобы человек пришел и не ложился на мокрый песок, а у него была возможность нормально, цивилизованно отдохнуть на шезлонге, искупаться, принять душ после нашей не очень чистой воды и пойти домой. У нас залишилась одна хвилина. Будь ласка, Наталя, про що ви хотіли б ще довести до наших глядачів? Ну, дуже бути уважний при купанні. Дуже уважний, не заглатувати воду ні в якому разі. Чи якому чистою вам, вона не чисто, да, яку б чистою вона не була, не полощити рта, не заглатувати її, не пити з невідомих істочників питну воду, приносити з собою, чи пити з відомого водопроводну воду, яку досліджують, це дуже важливо. Да. Не, і не смітити за собою, дивитися по сторонам, дбати про свою природу, про свій пляж, про своє місто. Олександре, ваше слово. Ну, мені би хотілося обратитися к управлению патрульной полиции, чтобы они улучшили, скажем так, или приблизили патрульные наряды к местам, запрещенным для купания. Это наши гидросооружения, мосты, с которых часто прыгают и купаются, это Есенгульского моста. Ну и наблюдали за отдыхающими на пляже, которые находятся в состоянии алкогольного опьянения. По статистике гибнут именно те, кто выпил. Из 19 человек, которые, из 13 человек, которые утонуло в том году, 9 было в состоянии алкогольного опьянения. Тому, якщо людина бажає відпочивати, треба їй бути абсолютно тверезою. Лучше не употреблять спиртные напитки, а спокойно отдохнуть. Спасибі, що ви були сьогодні з нами в студії. Це була тема дня, якою буде наступною темою дня. Підкаже наступний день. На все добре.